Про німця, що втік від цивілізації на Закарпаття і почав тут розводити буйволів, Україна вже чула неодноразово. Це Мішель Якобі, еколог з німецького міста Кіль, який вже 12-й рік поспіль проживає у карпатських краях. За цей час чоловік вивчив діалектичний говір і знайшов чимало друзів. Ну, тут класно, ну так, тут самий великий праліс, самий великий сад, і люди ще й розуміють, що держати, як держати тварини і як жити разом з природою. Тут люди на вулиці, у ліс, так, у хащі, як кажуться. Розводить чоловік велику рогату худобу зникаючих видів – буйволів, коней гуцульської породи та бурих карпатських корів. Розповідає, буйволи лише на перший погляд здаються грізними тваринами. Насправді ж вони дуже розумні і чутливі створіння. Буйволі цікаво, за що це дуже розумні тварини. Так рідко знайти розумні домашні тварини. Ну, таке корова, що дає много молока, вона має найменше розум. А з буйвол разом жити – це дуже цікаво, за що він похоже як друг. У нас 8 буйволі тепер. Так, Павліко – самі великі, Зімба – ну, наступне. І Кароліна, Катка, Яфін, Мірабела. І є у нас Йошуа. Поділяє уподобання Мішеля і його обраниця, в минулому жителька Берліна, Ріке де Фріз. Я виросла у Берліна, у Німеччина, і, ну, у великий город. І тут узнаю жити у село. Тут дуже люблю бути у природі, на вулиці і жити разом з тваринами. Мені дуже подобається. Робота ця, розповідають екологи, нелегка. Працювати доводиться по 14 годин на добу. Тварин господарі не вбивають. Навпаки, працюють над розширенням популяції карпатських буйволів. З їх молока, яке вирізняється над високою жирністю, виготовляють гірський сир і гуслинку – натуральний гуцульський йогурт. Цю продукцію власного виробництва обмінюють на овочі чи інші продукти, яких у німців немає. Або ж продають. Так, ми поміняємо на продукти, бартер робимо. У нас пройшлі години не були сад. So, ми поміняємо на овочі, на сало і, ну, на домашні продукти. А коли люди ніхто не має, ну, ми поміняємо за гроші. Так. Хто хоче. Ну, є у нас друзі у Київ, і Львова, і Ужгород, там, де продаємо молочні продукти наші. За весь час перебування Мішеля в Україні його буйволи жили у Нижньому селищі, Стеблівці, Сокирниці. А на найближчі кілька місяців для тварин знайшли нове пасовище – долину нарцисів Карпатського біосферного заповідника. Саме тут, на території Карпатського біосферного заповідника, наступні 3, а то й 4 місяці випасатимуться буйволи. Буйволи у долині нарцисів, вони ж їх затопчуть, подумають глядачі. Насправді ж, все з точністю до навпаки. Буйволи тут випасатимуться для природоохоронних цілей, виключно на території сухостою. Адже актуальною проблемою на теренах заповідного масиву є заростання лучноболотних заплавних лук вербою, деревно-чагарниковою рослинністю, що не дає можливості збільшити площу зростання нарцисів вузьколистих. А буйволи тут дуже навіть стануть у пригоді. Територія долини складає 256,5 гектарів, лише 85 гектарів місце, де зростає нарцис вузьколистий. Все інше – це зарослі. Ще раз хочу пояснити, що територія заповідника, де проростає нарцис, не буде займатися випасанням буйволів. І в цьому році ми пробуємо запровадити такий захід, як випасання цих залишених ділянок, які заростають деревно-чагарникової рослинності, випасання буйвола. Буйвол – така тварина, яка поїдає підрост верби і інших чагарникових видів. Тому є така надія на те, що от буде загорожена територія, яка не випасається, яка заросла, і запущено ці 7 голів буйволів для того, щоб відновлювати вологі локалітети саме лучної рослинності, для того, щоб зберегти і розширити популяції нарцису вузьколистого. Директор Карпатського біосферного заповідника розповідає, ідея оселити цих тварин тут з'явилася ще у 2010 році. Втілити її в життя вдалося лише через 10 років, 29 квітня, підписавши взаємовигідну безоплатну угоду про співпрацю. Буде все добре, думаю, вже видно, на буйвол добре, і на люди цікаво, і ми раді мати такі класні партнери.
Тож відтепер і до осінніх холодів у долині нарцисів мешкатиме круторогий сімейство – семеро чорних, грізних і водночас таких ласкавих карпатських буйволів. Доглядати за ними будуть Мішель та Ріке, а в часи їх відсутності контролюватиме електропастух. До того ж, оселившись тут, тварини не лише виконуватимуть роль природних очисників, а й сприятимуть розвитку туристичної галузі. Адже знайдеться чимало охочих познайомитися із рогатими не тільки в період цвітіння нарцисів, а й задовго після. Чого лише вартує одна світлина із найменшим – буйволятком і Єшуа. Словами не передаси. Це неодмінно треба побачити.